Динамо проти Минає, Луческу проти Кобіна, ну і Артем Мілеєвський проти свого рідного клубу. Усе це афіши поєдинку, який обіцяв бути дуже цікавим, насиченим на забиті м'ячі. Можливо, суперечки із арбітрами, яких, до речі, вистачало. Усе це було у нашій грі, ну і склади. Дуже цікаво було подивитись, які ж одинадцятки поставили тренери. Мірча Луческу майже не застосовував ротації. У цій грі Георгій Бущан повертається в голкіперську лінію. Далі усі основні футболісти, мабуть, за виключенням виходу Караваєва саме праворуч в атаці, адже Віктор Циганков отримав пошкодження, зіграти не міг. Натомість Віталій Буяльський вже відновився і вийшов у цій грі у стартовому складі. Щодо Минає, то Василь Кобін випустив максимально оборонний варіант своєї команди. І через дискваліфікацію не міг зіграти Нурієв, найкращий бомбардир Минає, і це величезна втрата. І також відзначимо те, що Ахмедзаде і Пеняшко вийшли в атаці, залишився в запасі як Кожанов, так і Шиндер. Тому на молодих гравців, за виключенням Мілевського, попереду розраховував Василь Кобін. Ну а усі найцікавіші моменти, друзі, дивіться в нашому відео, не забувайте підписатись на Футбол Хаб. Ну і не забувайте так само про акції від наших партнерів. Перемач, 100% страхування, повертай програні кошти. Усі деталі дізнаєтесь за посиланням у закріпленому коментарі. Зустріч Динамо та Минає, зустріч головних тренерів команд, які свого часу перебували в одному клубі. Мірча Луческу, Василь Кобін. Кобін свого часу ще був футболістом у Луческу в донецькому Шахтарі, тому доволі тепло перед зустрічю привітались. Обидва наставники, рукостискання, обійми, все як годиться, але це лише до початку матчу. Далі зрозуміло, що у кожного з них були свої завдання на цю гру, ну і Динамо в статусі фаворита набагато більше атакувало в цьому матчі, більше створювало, і вже на 9-й хвилині Артем Бесєдін намагався зіграти на випередження після розіграшу стандартом. Він продовжує м'яч на куті воротарського, але Лупеньок вибиває його на ще один кутовий. Дуже багато позиційних атак було у Динамо, Минає доволі глибоко захищався, підключення Миколенка, високий навіс і ось перший контроверсійний епізод нашого матчу. М'яч влучає в Василя Пеняшка, в капітана Минає, показує Кіндзьора, що рукою собі навмисно підіграв футболіст Минає. Катерина Монзель вислухала підказку арбітра ВАР, Денис Шурман працював на ВАРі, але спільними зусиллями Монзель і Шурман вирішили, що ось в цьому епізоді Пеняшко не грав навмисно рукою, і це не пенальті. Незадоволені цим рішенням, зрозуміло ж, були футболісти Динамо, але вони надалі продовжували атакувати. Віталій Буяльський, Олександр Караваєв дуже активними були в атаці. Саме Караваєв продирається по флангу, віддає прострільну передачу, не пробив тут Буяльський, але підбирання знову за динамівцями і ще один крос від Кіндзьори. Дуже багато передач саме з правого флангу було у першій частині тайму. Знову Кіндзьора прострілює. Буяльський здорово пропускає на Шапаренка, але удар десятки Динамо виходить занадто слабким. І Попович забирає м'яч до рук. Це перший удар в площину воріт від київського Динамо. Далі стандарт, Карлос Депена на подачі відбивається Минає, але підбирання регулярно вигравали футболісти Динамо. Сергій Сидорчук демонструє техніку, капітан Киян проривається повз двох, прострілює, але до удару справа вкотре не доходить, не зміг зафіксувати м'яч Попович, але захисники допомогли. Ну і далі ось цей епізод, Артем Мілевський, емоції від десятки Минає, який залишився незадоволений тим, що Караваєв його обіграв в цьому епізоді, і Мілевський в спину штовхає півзахисника Динамо, за що й отримує жовту картку від Катерини Монзуль. Ось тут ще раз добре помітно, що справді неспортивна поведінка від Мілевського. Ну а в нас наступний епізод, черговий стандарт, штрафний удар, і тепер вже прямий удар по воротах, і знову
Знову Попович в ближньому куті забирає м'яч. Микола Шапиренко пробиває над Сніжком, не вистрибнув 96-й. Номер минає, і ще у цьому матчі неодноразово були епізоди, коли саме цей півзахисник, перебуваючи у стінці, не вистрибував під час прямих ударів київського «Динамо». Чергова атака, 38-ма хвилина, Депена прострілює, і Бісєдін здорово пробиває, вставляє ногу, випереджає Лопирьонка. Але знову не переграють динамівці, голкіпера минає Андрія Поповича. Артем Мілевський чи не найяскравіша його дія у цьому матчі, адже атаку минає не полой. Мілевський ось такою передачею п'ятою хіба що запам'ятався в цьому поєдинку, адже безпосередньо своїми прямими обов'язками грою в атаці Мілевський у цій грі не відзначався. Ну і останні секунди вже компенсованого часу Караваєв виривається у штрафний майданчик, віддає на Буяльського, і Буяльський пробиває під тиском Сніжка, і м'яч з невеличким рикошетом влучає в поперечину і летить над воротами, минає. Далі у нас вже моменти другого тайму, і знову позиційні наступи киян. Динамівці вже в другому таймі почали активніше атакувати. Знову проривається Караваєв, пропускає Буяльський, але летить м'яч на кутовий. Олександр Караваєв дуже активним був у цьому матчі. Чимало його рейдів по флангу ми побачили. І усі 90 хвилин дуже справно працював по усьому периметру поля Караваєва. Тут Шапоренка, відзначимо, він зберігає м'яч у грі. Депена виконує навіс. Не зміг пробити Бісєдін, але Кінджора підхопив. На Сидорчука покутив, і Сидорчук в один дотик потужно пробиває у кут. І вже на цей раз Попович не зміг врятувати свою команду. Капітан «Динамо» виводить свою команду вперед. На 52-й хвилині кияни все ж змогли пробити захист Миная. Звісно, тут варто відзначати Шапоренка, який дограв до кінця, адже м'яч міг просто вийти за межі поля. І, в принципі, атаки гульової більше б не було. Але дограли усі в цьому епізоді. Ну і потужний удар Сидорчука, безумовно, заслуговує на відзнаку. Мірча Луческу, попри те, що команда повела в рахунку, все одно висловлював незадоволення. А ось тут Караваєв знову нагадав про себе, і Малепе не встигає за 20-м номером «Динамо», збиває Караваєва і отримує червону картку від Катерини Монзуль. Лише 2 хвилини пройшло з моменту пропущеного м'яча Минаєм, і ось команда Василя Кобіна вже залишається в меншості. Малепе підводить свій клуб. Ще раз відзначимо в цьому епізоді не лише дії Караваєва і передачу Буяльського із глибини. Саме він виводить свого одноклубника на небезпечну позицію. Ну і Малепе штовхає у спину Караваєва і отримує заслужену червону картку в цьому епізоді. Попри те, що в меншості грав Минай, Василь Кобін все одно випускав нападників, але все обернулось в протилежний бік, адже Карлос Депена миттєво подвоює перевагу київського «Динамо». Відмінний удар зі штрафного. Ну і зараз на повторі зверніть увагу на дії Забарного. Недарма його вітають динамівці, адже саме Забарний стояв там, куди пробивав Депена. І в останню мить захисник «Динамо» ухилився, чим не дозволив помітити момент удару Поповича і відповідно врятувати Минай в цьому епізоді. Карлос Депена забиває прямим ударом зі штрафного і подвоює перевагу своєї команди. Команда, яка продовжувала атакувати, тут же Депена міг робити дубль, але дуже безхитрісно пробив в цьому епізоді просто в Поповича, і голкіпер Минає знову врятував свою команду.
Ще один стандарт, знову Депена навішує і знову забарний в епіцентрі подій. Тепер вже сам захисник Динамо пробиває головою, але м'яч зовсім трішки летить над поперечиною. Не встигає Ковтун заблокувати оборонця киян. І доволі високий забарний виграє повітря та б'є по воротах суперника. Далі ще одна атака, знову Депена в епіцентрі події. Її черговий контроверсійний епізод падіння Бісєдіна. В боротьбі з захисником минає, але розводить руками Катерина Монзуль. Показує, що є система ВАР, і вона отримує підказку. І порадились тут Шурман та Монзуль, і в підсумку вирішили, що ось цей момент і такі дії футболісти минає не тягнули на пенальті. Михайло Кополовець, легендарний півзахисник минає, 37-річний Кополовець, виходить на заключні 20 хвилин. Ну, крім цього, Кожанов і Шиндер теж знакові футболісти для українського футболу. З'явились на полі, але великим чином допомогти своїй команді в атаці вони так і не змогли. Маємбе втрачає м'яч і миттєва діагональ вперед на Джерсона Родрігеса. Джерсон пробиває, але Карась блокує удар люксембуржця і це лише кутовий. Швидкий розіграш стандарту, ще одна спроба Сидорчука пробити за меж штрафного майданчика. Потужно б'є Сидорчук, але б'є просто по центру. М'яч летить у Поповича і той встигає викинути руки, аби відбити удар від капітана Динамо і не дозволити йому оформити дубль у цьому матчі. Останні хвилини поєдинку Динамо, граючи в більшості, продовжило атакувати і намагатись наростити свою перевагу у рахунку. В цьому моменті Шепілєв на зоні опиняється, дограли атаку футболісти Динамо, але згодом Катерина Монзуль отримала підказку від арбітра ВАР і детально вирішили рефері розглянути цей епізод, епізоди з падінням Шепілєва. І чи справді порушував правила тут захисник минає, ось це було головним запитанням. Ще раз дивимося, як Шепілєв приймає м'яч, встигає собі ж його прокинути і далі отримує удар по нозі від захисника. Минає. Далі дограли епізод, офсайд було зафіксовано при добиванні, але найголовніше це саме момент за участі Шепілєва. І ще раз на повторі його дії та дії Ковтуна можемо спостерігати. Катерина Монзуль отримала підказку, що варто переглянути цей епізод і далі вже самостійно пішла дивитися монітор, дивитись момент за участі Ковтуна і Шепілєва. Ще раз на повторі дивимося, що саме півзахисник Динамо грає в м'яч, а оборонець минає, влучає по нозі восьмого номера киян. І в підсумку, після кількох ракурсів, після кількох повторів цього епізоду, Катерина Монзуль приймає рішення і вказує на позначку, це пенальті у вороти минає на 88-й хвилині матчу. Джерсон Родрігес та Артем Бісєдін пішли за м'ячем і вирішив пробивати спершу Бісєдін, який вмовив Родрігеса, але не зміг переграти Поповича, втім... Втім, Катерина Монзуль знову гру зупинила, адже Попович залишив лінію в момент удару. І дивимось ми ще раз за сейвом капітана минає. Але це був ще не кінець епізоду, оскільки змусила Монзуль перебити киян пенальті, оскільки голкіпер гостей порушив правила в момент удару. І тепер вже Джерсон Родрігес підійшов до м'яча і, на відміну від Бісєдіна, Родрігес голкіпера переграв. 3-0. Ну і на цьому у нас завершується поєдинок. Динамо здобуває доволі комфортну за рахунком перемогу і знову випереджає Шахтар на 4 очки у турнірній таблиці. Кияни та гірники продовжують боротьбу за чемпіонство. Мірча Луческу перемагає свого учня, перемагає Василя Кобіна. Три-нуль, розгромний результат. Динамо перемагає Минай. В другому таймі команда Луческу дотискає своїх опонентів і з доволі комфортним рахунком бере 3 очки і знову
виривається вперед у чемпіонській гонитві. І далі, звичайно ж, буде усе найцікавіше, адже інтрига в чемпіонаті максимальна. Тому, друзі, ставте лайк цьому огляду. Не забувайте підписатись на Футбол Хаб. Ну і також скористайтеся акціями наших партнерів Parimatch, адже вони пропонують вам 100% страхування. Повертайте програні кошти. Усі деталі за посиланням у закріпленому коментарі. А ти готовий? Заряджай на Лігу Європи. Тут можливо все. Parimatch. Грають вони. Перемагаєш ти. Читай найцікавіші новини про футбол на сайті Футбол Хаб. Просто напиши в пошуку «Футбол Хаб» та переходь на сайт footballhub.com.ua.